Всім привіт! Сьогодні зробимо орбітальний джиг із монет, джиг-пазл і шумову приманку трястя. Десять копійок обведемо поверх однієї гривні. В 10 копійках робимо рисочки до половини. Лобзиком вирізаємо коло всередині однієї гривні. В 10 копійках вирізаємо полоску, так щоб в неї могли зайти інші 10 копійок. З'єднуємо. Свердлимо отвори для вісів. А також глухі отвори в 10 копійках. З'єднуємо разом. Стопоримо дротом 1 мм по обидві сторони. Повинен вийти ось такий фунциклятор. Схрещені 10 копійок всередині вільно обертаються шумовим ефектом. Місця, де проходить дріт, кернемо, тобто стопоримо вісь. І зайве відкусимо. Свердлимо отвори. Відливаємо силіконову приманку. Посилання на цю форму і силікон для литья, де купував, залишу в описі. Оснащаємо до нашого орбітального джигу. І отримуємо ось такий незвичний джиг. Судаку та щуці повинен прийтись до смаку. Для другого джигу беремо ті ж 10 копійок. Знадобиться 3 штуки. Робимо розмітку. Вирізаємо також з урахуванням того, щоб інша монета впритул заходила в щілину. Також вирізаємо в інших монетах. Свердлимо отвір для кріплення карабіну. Збираємо докупи наш пазл-джиг. Розбираємо і зберемо ще раз. Паяльником злегка зафіксуємо. Вага такого джигу 4 грами. Одягаємо на застібку з приманкою. Такий джиг додає більше часу при паузі, а також грані придають латунного блиску, що також подобається рибі. Третій варіант джигу буде шумовий. Основу беремо 1 гривню. Молотком зігнемо навпіл. Свердлимо отвори на 3 мм. Беремо ось такі вольфрамові кульки для мормишок. І закидуємо всередину 3 штуки.
Запечатуємо наш вареник так, щоб кульки всередині ходили вільно. Трішки шерсть кози. Кріпимо до двійника. Посилання на гачки гарної якості, де я купую, залишу в описі. Шматок нержавіючого дроту 06 зігнемо навпіл. В нього заводимо пелюсток типу лонг. Края підіжмемо в протилежну сторону. Примотуємо до гачка так, щоб вертлюжок знаходився біля згибу. Напроти жала гачка і вільно обертався. Беремо фарбоване пір'я або любе інше. Кріпимо початок і проводимо намотку вздовж гачка. Монтуємо. Отримуємо шумову приманку «Трясця». Вага 12 грамів. Дякую за перегляд і підтримку. До зустрічі в нових відео. З вами був Павло і канал «Саморобна рибалка».